так тепло роблять для санаторію Женева. Тяжкий труд. Так получається тепло в кімнаті. Дякуючи хлопцям з Трускавця. От така Женева. Як з чорного входу, можна сказати, з подвір'я. Так що от такі є палати, в яких завжди тепло і зимою, і літом. Всім всього доброго, всім пока. Смотрю дальніші відео.